У 10-му та 11-му будинках по вулиці Івана Авраменка за 2,5 місяці відремонтували 2 ліфти. Лідія Олексіївна мешкає тут 40 років. Роботою ремонтників задоволена. Он тихо ходит, не скрипит, не глюкает, не, в общем, все замечательно. Мы очень довольны, спасибо городу. В Кремроге работает комплексная программа замены лифтов. Вот за последние несколько лет поменяли уже 575 лифтов. Это очень большая цифра, такого не делал никто ни в одном городе Украины. В этом году уже 70 лифтов с начала года, и до конца года еще будет 34 лифта. Ліфт після капремонту – це практично новий підйомник із сучасним обладнанням. Тут застосовуються енергозберігаючі технології і встановлюється бездротовий диспетчерський зв'язок. Замінити ліфт – це не замінити ось цю небольшу коробку з кнопочками. В ліфті найголовніше – це лебедка, двигатель, канати, ну, то, що не видно. Посмотрите, пожалуйста, там в інтернеті, яке кількість ліфтів падає в інших містах. У нас, слава Богу, постучу по дереву, такого не було. Потому что мы меняем лифты. Дома фактически являются собственностью жителей дома. Ну так сейчас по закону. Но где жители найдут миллион гривен на замену одного лифта? Поэтому помогает город. Очень большая программа и очень важная, и очень нужная людям. Виктория Добровольская, Валерия Косыгина. Цей день.